27 травня на Херсонщині український винищувач Міг-29 знищив ворожий Су-35 із складу 23-го винищувального авіаційного полку Східного воєнного округу. Український винищувач Міг-29 прикривав групу штурмовиків повітряних сил Су-25, які завдавали ударів по наземних військах окупантів. Зокрема, в результаті цього авіанальоту знищено ротно-тактичну групу рашистів з технікою та живою силою. Власне, на їх перехоплення і вилетів Су-35 із аеродрому Більбек, який був знищений нашим пілотом на Міг-29. Перехопний радіообмін свідчить про те, що пілот катапультувався, а поблизу Херсону було чутно характерний вибух. На Харківщині військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади знищили черговий К-52 «Алігатор». На Донецькому напрямку протиповітряна оборона сухопутних військ знищує БПЛА «Орлан». 10. Тож, за підсумками доби, маємо такі уражені цілі: один винищувач Су-35, один вертоліт К-52, один Орлан-10 та одну ротно-тактичну групу. Все буде Україна! Тримаю стрій!